Фізична активність тільки тоді, коли на дворі сонячна погода. Так уроки фізкультури проводяться у Мукачівській зошному родин. Адже облаштованої зали там немає. Батьки учнів кажуть, вже роками наполягають на покращенні умов для школярів. Проте ні директор навчального закладу, ні місцева влада, до якої зверталися неодноразово, вочевидь у вирішенні питань для сотень учнів зовсім не зацікавлені. Так, ми зверталися в міську раду, ми там заяви писали, що спортзал. Ну, нам сказали, що спортзал в проєкті буде, він розроблений, іде. Ну, це я можу сказати за себе, що ми пішли у перший клас 9 років тому, і за 9 років обіцяють, і так нічого не зроблено. Батьки задаються питанням, про який спортивний стиль життя та гармонійний розвиток може йтися, коли у школі немає для цього абсолютно нічого. Елементарно навіть спортивної зали. До нашої редакції також надіслали відео, в яких умовах проходили уроки фізкультури. Також і видно на самому відео, що у роздягальні сиплеться стеля. Невже це ті умови, в яких має зростати і розвиватися здорова та сильна нація? Ці умови мають бути створені на всі 100%, тому що нашим дітям... Ну, то потрібно. Ну, як? Ну, в кожній школі є фізкультура, площадки, ну, все. Тут і школа в центрі міста. Перша школа. І умов нема ніяких. Пані Еріка каже, бути ситими обіцянками про ремонт вже втомилися і намагаються вирішити питання силами батьків. Створили проект у бюджеті громадських ініціатив і просять мукачівців активно долучитися до голосування. Спортзал у нас в аварійному стані і він зачинений. Для старших дітей він зачинений і спортзал не працює. Коли дощ, діти сидять в класі. Коли доща немає, діти на площадці, якої, можна сказати, нема. Ями, болото. Ну, умов нема, коротше, для дітей, для фізкультури, ні для чого. Журналістка Олександра Клімова каже, на її думку, вирішення подібних питань – це взагалі не клопіт батьків і не має лягати на їх плечі. І не розуміє, чому подібні проекти мають втілюватися через бюджети громадських ініціатив, а не бути плановими у програмі управління освіти, молоді та спорту. Особисто я вже декілька років, спостерігаючи так за програмою бюджет громадських ініціатив, категорично проти втілення коштом цього бюджету взагалі будь-яких проєктів, які стосуються комунальних закладів, шкіл в тому числі. Тому що воно десь не співпадає взагалі з цим проєктом. І якщо ми говоримо предметно про школи, то в нас функціонує управління освіти, молоді та спорту, які безпосередньо мають займатися подібним забезпеченням. Також Олександра зауважує, що директором школи є чинний депутат Мукачівської міської ради від провладної партії. І коли надійшов запит від його колеги, в якому мало вирішуватися питання про виділення коштів на реконструкцію спортивних залів у місті, він чомусь таке рішення не підтримав. Щодо першої школи поданий цьогоріч проєкт, батьки молодці, тут не можна нічого сказати, в них фактично не лишається вибору. Так, коли їхні діти десь в аварійних умовах займаються або не займаються взагалі. Але не можна не зауважити на тому, що директор першої школи, він є чинний депутат міської ради. І декілька років тому, коли йшлося про виділення коштів саме на спортзали, наскільки я пам'ятаю, на забезпечення шкіл, він один із тих, хто проголосував проти. А зараз батьки вимушені подавати ці проекти в рамках бюджету громадських ініціатив. Можливо, я чогось не розумію, але мені здається, що людина явно не на своєму місці. Також, дивлячись на подані проекти, не можна не зауважити, що левова частка їх стосується розвитку спортивної інфраструктури у місті. І тут, звісно ж, виникає питання, чому мешканці мають збирати голоси, агітувати про свої проекти, тим самим спонукати владу виконувати їхню роботу. Невже міські чиновники у місті з бюджетом 1 200 000 000 гривень не можуть сприяти облаштуванню спортивних майданчиків для молоді?